Друзі, у Києві розпочала зйомка передноворічної комедії Збори ОСББ, в якому зіграють Євген Янович, Ольга Сумська, Олександр Рудницький та інші зіркові актори. Крім того, ця картина стане дебютом для Міші Лебіги. А про що ж фільм Збори ОСББ? Тож за сюжетом фільму жителі звичайного будинку збираються, щоб обговорити купівлю спільного генератора на зиму. Однак його потужностей на всіх не вистачить, а питання, кого залишити без світла, загострюють старі конфлікти та провокує сварки, які переростають непримирне протистояння. За жанром це сатирична комедія, і ця сатира не над кимось, як говорить виконавець однієї з центральних ролей Олександр Рудницький, а над самим собою окрім вище згаданих Яновича Сумської і Рудницького, який до слова вперше зіграє в одному фільмі з дружиною Марією, яка теж акторка, в коментії знімаються Ангеліна Самчик, Ігор Петрянко, Михайло Кукуюк, Ніна Набока, Віктор Жданов, Антоніна Хижняк та багато інших. Мені здається, що такого ще не було ні по строках реалізації, ні по зібраному акторському складу, ні по ступені активності. Це точно те, на що б я пішов сам в кінотеатр. Чекайте. Бо у мене, наприклад, є гарна чуйка, що може вийти дуже близько нам всім по кіно. Лаконічно із усмішкою коментує Женя Янович. На великих екранах в українських кінотеатрах фільм можна буде побачити з 12 грудня 2024 року. Тож, друзі, признавайтесь, кому буде цікаво побачити сатиричну комедію українського кіно. Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте канал подобайкою та коментарем.